Добрий ранок з Яремче, чудового, сонячного. Сьогодні поїдемо з вами, подивимось одне маловідоме місце, тому що я про нього не знала, але мені його порекомендували, сказали, що там дуже класно, і я впевнена, що там будуть дуже гарні види. Тому поїдемо, подивимось, називається «Поляна кохання». Глянемо, що там є цікавого, чи є там що робити, тому поїхали, будемо дивитися. А чого ти надутий? Знаєш, куди ми зараз їдемо? На Поляну кохання. Поїдемо? На Поляну кохання. Да? Ну, їдемо. І так, біля готелю «Романтік» повертаємо направо. До речі, якщо повернути наліво, там буде стежка Довбуша. Зараз переїжджаємо залізні колії. Їдемо до ось такої позначки, де готель «Ярсон», і там, де готель «Поляна кохання». Їдемо такою чудовою дорогою, і зараз у нас буде поворот наліво. Взагалі, рекомендую краще в картах вбити назву готелю «Поляна кохання» і їхати туди по ньому, по навігатору, щоб не збитися і правильно доїхати. Ось проїжджаємо в такий вузький заїзд і їдемо саме по навігатору прямо. І їдемо через ось такий гарний лісок. Перед готелем доїжджаємо до ось таких гаражів і повертаємо вузьку таку вуличку. Дивіться, як все гарненько тут. І там зараз буде парковка. Від ось такого гарного готелю спускаємося ось вниз. Тут така доріжка невеличка. І йдемо подивимось, да, Лавро? Лавро каже, що він боїться, бо камінці. Да? Нічого, ми щас доберемося. Вон перед нами люди пішли. Під'їхати можна лише до тієї парковки, а ми зараз йдемо гарненько, вже майже прийшли. Пішли. Давай. А сюди нам пішли. Ти ж хотів пройтися з мамою? Хотів? Ні. Давай. Чого це не хотів? Давай. Диви, як гарно. До речі, від Романтіка їхати хвилинки дві приблизно. Дуже недовго. Тут такий спуск цікавий. Люди відпочивають, лежать. Диви, які скали, бачиш? Така, ну десь скільки людей багато. Попроти водичку? Ну давай, попробуй водичку. Ручкою, ручкою так от легенько. Тепленька, так, да, сьогодні водичка таку жару? Пройшлись, ми подивилися, дуже гарне місце, водичка, тепло. Стільки людей відпочиває, я навіть не знала, що тут може стільки бути людей. Всі просто прийшли на покривалах лежать. Таке відчуття, що люди приїхали на море і плавають. Тому, хто хоче покупатися в річці,
однозначно рекомендація. І водичка чиста, і пляжик гарний, і плавний такий захід в водичку. Що? Ага. Тут біля парковки ще така краса є. Дивіться, ліс. І бачу, де стоїть черрі. Там можна пройти в ліс і погуляти. І дуже-дуже гарно. Все, ми погуляли, тепер їдемо в готель, хочемо забрати наших і поїхати поїсти. Поїдемо в шинок у Якова. Сіви. Як бабушка старенька. Давай! Бабушка! Пизда! Акуратно. Шинок у Якова знаходиться в Яремче. То скажете, що я не розказую таку секретну інформацію. Тут є тераса над річкою, а також є всередині можна посидіти. Але нам зручніше сидіти на терасі, бо тут дуже гарні види. Тільки ми сіли і почав лити такий добрий-добрий дощ. Да? Нема там крокодилів. Ні, нема рибка тільки. Фу, це ми наїлися, це просто. Потрібно брати по одній страві, тому що дві – це вже дуже сильно багато. Дивіться, тут також ринок сувенірний. Пайка Зігмунта, знак Протом, у Якова. Ресторан цей «Сходи» на висоті. І ринок сувенірний, і навіть якийсь є Дерун Юнайтед. І проходимо повз ще один ринок. Пиши, Марк. Тут все є. Бачиш? Так, їдемо в АТБ. Бо Віка, бідна дитина. В Німеччині немає чипсів з крабами. Є тільки з чим? З паприкою і солью. Паприкою і солью. Ми їдемо по крабові чіпси і по сирні чіпси. Тому що потрібно брати з собою, що робити. Оскоп. Покажи, який ти шопер прикупила собі на риночку. І що почав? 200. 200 рівно? Так. Бомба. Їдемо в це АТБ, що на початку Яремче. Проїжджаємо повз Макдональдс. Я чомусь думала, що Макдональдс в Карпатах мало хто буде відвідувати, але ні, людей там завжди море. Давайте раз ми тут прогуляємось разом з вами, по ньому подивитись, що тебе тут великий, тут все-все є. Тут можна дуже класно скупитись, особливо вам це буде актуально, якщо ви живете чи в квартирі, знімаєте квартиру в Яремчі, чи в Буковелі, чи десь біля нього, чи садибу, чи будинок, який є кухня. І будете знати, що тут все можна придбати, тут все-все є. І не потрібно тратити лишні кошти в інших супермаркетах, які є в Яремчі, в Буковелі, які набагато дорожчі. Thank you.
все, що потрібно, купили, а тепер будемо відпочивати і пити вино. Що ви сидите? Як в домі два. Всі в кругу. Красота зараз буде. А ти візьмеш омлет зі сісками. Опять омлет зі сісками. На багнашу. Млинці з смородиною. Ілля брав сьогодні смородину. Всі поки вирішують, що замовити на сніданок. Будемо відпочивати і насолоджуватися нічними Карпатами, а з вами ми зустрінемось уже завтра у новому відео. Тому миру вам і вашому дому. До завтра!